Околиця Лиманів. Цю частину села ворожі війська обстрілювали мало не щодня з різних артилерійських систем. Влучання було оце сюди, в бак воно попало, волною вибило це, як його, на городі приход, 8 приходів, воно коло калітки приход теж є, криша, все нема, вікон, воно позабивали вікона, не знаємо, що будемо далі робити. Зараз від Добробату тут задіяні 3 людини. Їм допомагають господар та його родичі. Коли на будівлі побило шиферини, ці ділянки закрили брезентом. Зараз його зняли та вкладають на вцілілий дерев'яний каркас нові шиферини. Ну, ми більше беремось за криші. Чому нас цікавить більше криша? Бо це сама основа. Якщо будинок будується, він починається з фундаменту, а тут все наоборот. Тобто тут потрібно зверху йти вниз. Добробатівці працюють безкоштовно. Частину будівельних матеріалів надає місцева влада, частину – волонтери, частину – жителі купують власним коштом. За словами старости сіл Лимани та Луперова Наталії Панашій, внаслідок обстрілів на території не залишилось жодного непошкодженого будинку. Тому в сільраді постійно відбувається видача різних будівельних матеріалів. Получила 10 брусків і один ліст USB. То, що мені не вистачає, я отримала. Далі 20 листів шифера, далі 20 досок і 20 реєв. Я сам очутився в такій же ситуації, пострадав. Я теж. Був прильот возле квартири, розрушило. І, в общем, на своїй шкурі, можна сказати, так, все це відчув і з ребятами допомагаю тепер. В цій громаді даний об'єкт буде 5-м для чоловіків. Бригада працює по всій області. Пріоритетність ремонтів визначають так. Завжди є об'єкти, завжди, хлопці, є завжди. Що по Миколаєву, самому Миколаєві, що по області. Але ми так, беремо, де школу беремо, де беремо, от людям потрібно тут, ну там, да, там є часткове руйнування, ну там ніхто не проживає. То ми візьмемося там, де проживають люди. Є люди, які можуть з'їхати до родичів, і їм теж потрібна допомога. Ну, ми беремося до тих, хто проживає в цьому домі, і той, хто фізично не може собі допомогти. І ми допомагаємо. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.